Від міста – земельна ділянка. Підприємець вкладає гроші і будує. За такою інвестиційною угодою у Тернополі реалізували проект будівництва критих тенісних кортів у парку Національного відродження. На такий крок пішли через чисельні звернення тернополян. Ще починаючи з 2013 року, дуже багато людей зверталися, і вчителів фізкультури, і тренерів, і просто батьків, які займалися тенісом, про те, що в Тернополі практично відсутні місця, де можна займатися теніс, грати великий теніс, відсутні тенісні корти. Незважаючи на те, що були старі, зруйновані тенісні корти в деяких парках, вони були нефункціональні, там займатися було неможливо. Відтак, наразі є три тенісних корти, які обійшлися у більш як 8 мільйонів гривень. На черзі ж адміністративні приміщення. Мають бути роздягалка, чоловіча, жіноча, тобто тренерські мають бути, дитячі кімнати, має бути кафе, має бути, в планах також тренажерний зал має бути, по можливості тенісні столи для настільного тенісу, душові, тобто вся повністю інфраструктура, щоб ми могли приймати фактично любого рівня могли приймати змагання. По великому рахунку на Західній Україні це один з найкращих критих, критих, той, який дозволяє проводити з вересня по квітень змагання, практично, можу сказати, що найкраще. Та поки приймати змагання всеукраїнського рівня ще можливості немає, організовують міські. Учасників – більше 20 тернопільських школярів – поділили на 3 групи. Варто зауважити – не за віком, а за досвідом. Є ті, хто нещодавно зацікавився цим спортом, а є діти, які вже неодноразово брали участь у різних змаганнях і виборювали призові місця. Як, наприклад, Юліана. Школярка тенісом почала займатися у 5. До сьогодні вже має чимало досягнень. Я їздила в Луцьк, в Хмельницьк, в Чернівці, в Тернополі було змагання. Я перше місце з Луцьку, друге місце з Луцьку, друге місце з Чернівців, третє місце з Луцьку, друге місце з Луцьку, з Тернополя друге місце. Юні тенісисти зізнаються, цей спорт їм подобається, покидати його не планують, більше того, ставлять перед собою амбітні цілі. Мені подобається, що можна їхати на змагання, що можна виграти кубки, їхати на збори, всіма дітьми. Третій рік почав займатися тенісом. Мені подобається. Хочу стати чемпіоном світу по тенісу. Тренери кажуть, після відкриття кортів тенісом зацікавились більше людей. Чітко вам можу сказати, після відкриття кортів у нас не було де. Це була велика проблема, про це всі знали. Я завжди говорив і на вашому ж каналі виступав також. Це була проблема з проблем. Зараз значно збільшилося дітей. Приходять різні, причому приходять як самі менші приводять, так і особливо це стосується середніх класів, діти, які... скажімо так, по великому рахунку, крім планшетів, телефонів, ноутбуків, ніде нічим не займаються. Приходять пограти теніс чимало дорослих. Додамо, вартість години – 140 гривень. Незважаючи на те, що тут займаються платні групи, проект частково соціальний. Є категорія дітей, які можуть займатися безкоштовно. Це діти-учасники АТО, це діти соціально захищених сімей, це діти з тих категорій, які не мають можливість оплачувати кошти. А саме головне, що це є масовий спорт, масова фізична культура для тернополян, для тернопільських дітей. У нас на сайті будуть контактні дані, телефони, як це все має бути, тобто будемо давати ракетки, м'ячі, скажімо так, якщо люди хочуть грати, тобто дитина хоче грати, немає можливості, з нашої сторони однозначно буде сприяння і можливість така.